виготовила цей рушник Новосад Світлана із міста Ланівці у 1993 році. Старша наукова співробітниця краєзнавчого музею Леся Сута показує рушник, на якому вишиті слова з вірша Тараса Шевченка, якими і назвали виставку. Тут представлено рушники та серветки із різних куточків Тернопільщини. Рушники є із села Кошляки на Трибовлянщині, села Великий Гаїв біля Тернополя, села Геновичі на Бережанщині та Вербівці Трибовлянського району. Один із найцікавіших експонатів – рушник із вишитим тризубом. Це досить унікальний такий експонат, оскільки він був відвишиваний із дуже давнього рушника, який був окрасою у церкві Святої Покрови у селі Золота Слобода на Козівщині. Там той давній рушник виготовлений був ще у 1930-х роках. А цей відвишивала Леся Орун з Тернополя у 1980 році. На виставці можна побачити також вишиті краватки. Одна з них датується ще 1932 роком. Унікальність цих виробів у тому, що вони виготовлені в роки, коли заборонялася українська державність. Тому рушники із блакитним і жовтим кольорами та українськими символами майстриням доводилося зберігати подалі від сторонніх очей. У той час, коли про українську символіку говорити не можна було, щирі патріоти відтворювали її на полотні. Таким чином передавали свою любов до рідної батьківщини і пошану, звичайно, і ту любов до батьківщини вони передавали з покоління у покоління. Поряд із цією виставкою у музеї також експонують колекцію із 30 рушників, виготовлених народними умільцями у 80-х-90-х роках минулого століття. У житті українського народу рушник, вишитий рушник, відігравав особливу роль і займав таке почесне місце. Кожна господиня мала в своєму скрині багато вишитих рушників. І це не стверджує нам приказка народна, у якій говориться, що хата без рушників, як родина без дітей. І справді, вишитий рушник був одним із головних атрибутів у обрядах народних, як в сумних, так і в радісних.